Вітаю. Українська делегація у складі представників Міністерства фінансів Державної фіскальної служби 24 серпня в Швейцарії проводять переговори щодо перегляду конвенції про уникнення подвійного оподаткування. На їхню думку, чинна редакція цієї конвенції застаріла і не відповідає міжнародним нормам. Зокрема, не передбачає надання Швейцарією важливої для українських податківців інформації про швейцарські компанії. Можливим каталізатором переговорного процесу стало оновлення списку країн ТЦУ з пільговим оподаткуванням, ініційоване Офісом великих платників податків. Зараз цей перелік містить 65 країн, при цьому тільки 36 з них – офшорні зони. За останні кілька років кількість країн в переліку зменшилася. Але тепер ситуація змінилася, і на думку Офісу, варто повернути в нього деякі держави – Швейцарію, Ліван, Арабські Емірати, Мальту, Сінгапур та інші. З 21 серпня 2017 року Московська біржа призупинила торги валютною парою українська гривня – російський рубль. За повідомленням прес-служби біржі, призупинення торгів викликано відсутністю інтересів учасників торгів до даного інструменту. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб 21 серпня відновив виплати вкладникам ліквідованого Вектор-банку. Виплати в числі інших зможуть отримати вкладники, чиї рахунки перевірялися на предмет нікчемності. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.